У Кіровограді перераховують голоси, перевіряють бюлетені на одній з дільниць. Ще на одній їх перелічили вчора ввечері. Там результати збіглись з цифрами попереднього протоколу. Перерахунок на двох дільницях призначили районна ДВК та міська комісія. Підстава – скарги одного з кандидатів – Андрія Райковича від блоку Петра Порошенка, повідомили у громадській мережі «Опора». Серед порушень, зокрема, відсутність на дільниці інформаційного стенду, одноосібне ухвалення рішення головою ДВК щодо недійсних бюлетенів, а також використання неправильного бланка протоколу. Нагадаю, у другому турі за мерське крісло Андрій Райкович змагався із самовисуванцем Артемом Стрижаковим. За попередніми даними, лідирує Стрижаков, він набрав на 225 голосів більше.